ревізор біля пансіонату не благородних дівиць, а пансіонату Судак. Так? Чого я вам розказую? Ви знаєте Судак, бо минулого разу я і команда залишили срібло ревізора. Сподіваюся, ви, мої любі, живі і здорові, тому на Судак з медичного боку, як на санаторії, не дивитимуся, а перевірю його як готель. Ходімо на ревізію. У першому сезоні ревізора зустріли у Судаку з насторогою. Камери, пожалуйста, обдивіться. Чому? Зв'яжемося з старшим смачем. Зв'яжіть, будь ласка, там. Минуло 20 хвилин, аж поки ревізора пустили всередину. Ольга перевіряла номер у присутності адміністратора, яка дуже нервувала. І часом не даремно. Ой, оце плям. Бачите? Не показуйте це. Хоча в цілому чистота номеру ревізора задовольнила. Пилюки нема? Нема. Під матрасами. Нічого немає. Боже, Оля, ми дивимося все. Напишіть, що все це було внезапно і не підготовлено. Телевізор. Ну, без пилюки. Перевірку витримала і ванна кімната. Оце сирість трошки пахне, шторки сирістю, але вони чисті. Також Ольга вподобала скромний, але функціональний інтер'єр та зручні меблі. Зручно. Ортопедичні матраси? Так, да, кроваті ми всі доволі. Привітний персонал, приваблива територія та безкоштовний місцевий скарб, цілюще сірчане джерело, остаточно переконали ревізора. Ревізор рекомендує Судак для вас. Судак отримав срібну відзнаку. Чи відбулися тут зміни за 2 роки? Чи вартий пансіонат найвищої золотої нагороди? Добрий день. Я приїхала до вас в пансіонат. Що, не раді? І я рада. Ну, відкривайте. Прошу. Знову опір? Добрий день. Новий канал. Зможемо подивитися, наскільки вас можна відпочивати? Камери, пожалуйста, обдивіться. Чому? Зв'яжемося з старшим смачем. Зв'яжіть, будь ласка, там. Ми так і будемо розмовляти. Ну, я жінка, ви мужчина. Якщо не помиляюсь, ви ж мужчина. Мене Оля звати Фрейм, програма-ревізор. Ні, не можна, бо програма постійно фіксує все на камеру. У нас сьогодні вихідний день, нікого собі на апарати немає. Так нам і не потрібно. Так в мене тут номер зняти. Я тут живу. А де ваша путівка? У нас тільки по путівкам. Мене забронювала, сказали приїхати сюди. Заброньовано на 4 дні номер. На какое номер? Имя у вас забронювано? На Анна. Секундочку, я зараз уточню. Ви таксі гості тримаєте для входу? За 3 роки на вході без змін. Привітно зустрічати гостей так і не навчились. Знак ревізора. Ось вона, відзнака ревізора. А ви можете, будь ласка, відкрутити? Це наша. За правилами ми забираємо срібло і в нас додаткова ревізія. Відкрутіть, будь ласка, ну поки ви стоїте руки в боки. Дякую. Що ж, тоді ми самі. У нас є Костя. Костя – це взагалі чудо. Асистент режисера, програма «Ревізор». Ще Костя – мій асистент, який вміє все. Так а на кого забронірував номер? Анна. Є тут такого. Раптом не стало? А де? Та є. У нас номер забронювали на Анну, 5-й корпус. Я тільки що дзвонив головному адміністратору. Так що ви не пускаєте нас? Ні, звісно. Дякую, Костя наш. Ну що, срібло і золото. А ви бачите, чоловічки, навіть не знаєте, яку воно вагу має. От ви так відкрутили вам перед носом, відкрутили вам головне. Перепустка, перепустка. Воно було ваше. А от тепер ви мене засмутили до болю в серці. Пішли. В обхідну. Ти вже не к собі домой. Я йду в свій номер, в 5-й корпус. Охоронець миттєво зачиняє ворота, і оператори не встигають потрапити усередину. Випустіть дівчину. Я ні, я зайшла, я до себе в 5-й корпус. Ви не Анна, правильно? Анна, я публічна людина. На моє ім'я ніколи не бронюють номери. Це моє право громадянки України. Бронюють номери на мою асистентку. І тоді ми заселяємося в номер. Номер двомісний. Ім'я Анна на місці реєструють на мене. Може, б ви адміністрацію покликали? До нас хтось збирається вийти? Сьогодні вихідний день. То і що, ви людей не заселяєте? Пропустіть, хлопчики. Ні я директор, ні я рішаю, кому заходити. Так, що, а що такі бойові? Мужчина, а що, у нас війна? Ні. А від чого ви так боронитесь? Я вам якусь небезпеку несу? Слава Богу, не війна. А якщо людина не має путівки, вони їдуть назад додому? В Санкт-Петербург, в Москву, в Лондон. Так у вас правила такі. Нам не може агентство викупити у вас путівку. Ми забронювали номер, сказали приїхати, оплатити на місці. Зараз я вам спробую чим-небудь допомогти. Та невже? Спробуйте.
Ми зачекали трошки, а потім ще трошки. Аж поки терпіння зовсім не лишилося. Я не хочу тут бути, вибачте. Ну, можемо ми йти звідси? Друзі, ви стали свідками горя ревізора. Судак минулого разу отримав це срібло, ми плескали і цілою країною тішилася за досягнення цього пансіонату. Цього разу мене і команду не пустили за поріг. Навіть незважаючи на те, що напередодні ми намагалися викупити номер. А уявляєте, якщо люди приїжджають з Лондона, з Парижа, з Москви, з Санкт-Петербурга, з Києва, зі Львова. Немає путівки? До побачення. Я засмучена. Мене болить серце. Єдине, що встигла перевірити, це сервіс судака. Ну, як сервіс? Його відсутність сервісу тут немає. Враховуючи те, що ви так себе повели, розбили серце мені і тих, хто вас любив, рекомендувати санаторій Судак у Судаку ревізор не буде.